Оскільки ми задекларували цю війну, російську агресію в парадигмі внутрішнього конфлікту, і це, до речі, задовольнило і Захід. І сказали, що воєнного вирішення, значить, ця війна не має. Ну, це просто абсурд. Тому що кожна війна якраз і має тільки воєнне вирішення, іншого вона не має. Так, дипломатія завжди підпорядкована воєнним засобом. Ми зробили вигляд, що у нас мир, хоча гібридний мир, але у нас мирні відносини. Є тільки терористи на Донбасі. І відтак ми запустили, визначили, що воєнні засоби не можуть відігравати тут ніякої ролі у вирішенні цього конфлікту. Ми посилаємося тільки на дипломатію, на міжнародне право і на міжнародні організації. І розв'язання конфлікту з Росією має бути вирішено навіть не з Росії, а там з ДНР, ЛНР, має бути вирішено тільки мирними дипломатичними засобами, більше ніякими. Ну, в принципі, згідно такої формулювання, це фактично ми повірили в фетиш дипломатії. Я ще раз підкреслюю, що дипломатія у війнах ніколи не відігравала вирішальної ролі. Все вирішувалося не на дипломатичному фронті, а на справжньому фронті. Яка ситуація у нас на справжньому фронті, про неї, так би мовити, намагаються не говорити. Головне досягти, власне, перемир'я, щоб наших не вбивали. Так от, дивіться, що сталося. Ми запустили Мінський процес, ми запустили нормандський формат. Але всі ці формати – це парадигма врегулювання внутрішнього конфлікту, де Росія не є агресором. Росія є посередником.